Мері, як і її батьки, народилась у Вірманії. У її родині вистачило однієї українки, аби за українськими традиціями жила вся сім'я. У мене бабуся українка, вона з Запоріжжя. Ось так від бабусі до нас перейшло. Вона розказувала дуже багато про Україну, про обичаї. Ми жили більше, можна сказати, традиціями України. І з дитинства у мене вже любов к Україні була. От тільки любити Україну в дитинстві доводилось на відстані. Мері відвідувала дитячий ансамбль «Дзвіночок», тепер очолює українську молодіжну організацію. В Єревані, каже, таких молодих людей, як вона, майже три десятки. Щоправда, українську знають далеко не всі. Українському я сама навчилась, коли вже створила молодіжну організацію, розуміла, що, звичайно, треба розмовляти українською. Тобто, якщо є організація, треба розмовляти, треба навчатися, щоб гарніше пізнати історію та культуру України. Одна справа – про Україну чути, інша – побачити на власні очі. Цим тепер можуть пишатися учасники першого світового конгресу українських молодіжних організацій. Тернополяни ж радіють, що ця подія відбулася саме у нашому місті. Звичайно, це неординарна подія для Тернопілля, оскільки тут зібралися представники більше 20 країн світу. Всі вони представляють українські громадські організації, котрі живуть Україною, незалежно від того, чи народилися вони в Україні, чи там, чи народилися на місці в країні свого перебування. І тут ви побачите і канадійців українського походження, і парагвайців, і побачите практично представники всіх без винятку континентів світу, за винятком Африки. Світовий конгрес українських молодіжних організацій, він працював у рамках світового конгресу українців як молодіжна комісія, але від цього конгресу ми реєструємося як світова надбудова, яка об'єднує українські молодіжні організації з цілого світу. По сьогодні ми маємо 35 офіційно зареєстрованих українських організацій у світі. І, звичайно, кількість цих організацій збільшується кожного року буквально. Тернопіль, зізнаються учасники, сподівання виправдав. Найбільше тішить українська мова, яка у нас лунає всюди, на відміну від багатьох інших, нехай і українських міст. Кажуть, із задоволенням повернулися б сюди знову. Я б хотів, щоб справді було і тернопільської молоді більше, тому що для них важливо в цьому середовищі поваритися, бо ми допомагаємо дітям з колишнього Радянського Союзу в Артек їхати, молоду гвардію. Вони приїжджають, батьки кажуть, ми не хочемо туди більше їхати. Там ми їх заставляємо вчити українську мову, вони там не чують українську мову. Тому вибір Тернополя теж був не випадковий. Напередодні конгресу молодіжна діаспора відпочивала у таборі в Чорному лісі на Збаращині. Завершує заїзд «Діаспора-фест».